замовила корм на сайті шиншилка.ua. Ось таке є. Паучі, вологий корм, клуб 4 лапки, преміум, Sensitive Digestion, чутливе травлення з куркою. Тут 80 грамів. Для чутливого травлення курка у соусі. Повнораціонний консервований корм для дорослих котів. Склад на першому місці. 76% шматочків м'яса та продуктів з курки. Це досить непогано. От у нас уже Мосінька. Мося. Мосі. Мосі буде проводити дегустацію. І так. Відкриваємо. Так, отакий от корм. Соусу багато. Там уже мурчать наповну. Дай покажу корм. Так, ось так от він виглядає. В соусі. Ну, пахне дуже хорошо, бачите? Кошка не дає засняти. Кішці дуже подобається. Ось такий корм. Будемо пробувати.